то вже підійде трошки раніше. Доброго дня, вітаємо всіх. Ми є громадянська мережа «Опора» і я як журналістка Надія Бобинська, які працювали над документами, які були знайдені в Офісі партії регіонів. Нагадаю, що 22 лютого відбулися події в Офісі партії регіонів. Всі про них знали, і ми звернулися до представників правого сектору з проханням надати нам доступ до документів. Вони нам пояснили, що всі документи, які були виявлені в Офісі партії регіонів за участі представників міліції, були передані депутатам обласної ради Чернівецької, і ми вже через них зв'язалися з депутатами, щоб нам надали доступ до цих документів. Чому? Тому що громадянська мережа «Опора» вже багато років здійснює спостереження за виборчою кампанією, в тому числі за виборчою кампанією 2012 року, це були парламентські вибори. І я як журналістка, мені було цікаво, тому що я відслідковувала події, які відбувалися в 2012 році, і теж вказувала на багато порушень, які були вчинені в цей період. Тому ми більше тижня ми працювали над цими документами, ми їх оцифровували. Хочу наголосити, що ми зосередились власне на виборах 2012 року, тому що, по-перше, це найбільш свіжіша така інформація, і ми вважали, що той масив порушень, які були зафіксовані спостерігачами «Опори», і в тому числі і журналістами, що потрібно підтвердження цим всім тим всім подіям і в документах партії регіонів, які були знайдені в Офісі партії регіонів. Тому, власне, ми зосередимося сьогодні на виборчій кампанії 2012 року і тих документів, які ми знайшли, що стосується 2012 року. Прошу, активіст громадянської мережі «Опора» Григорій Сорочан розкаже нам про ті знахідки, які стосуються адміністративного ресурсу під час виборчої кампанії 2012 року. Так, дякую, Надія. Чому адміністративний ресурс? Чому ми вирішили з цього розпочати? Одразу відкрию зображення на екрані, ви можете його побачити. Коли громадянська мережа «Опора» зробила підсумки усіх тих порушень в межах всієї України в результаті спостереження кампанії у 2012 році, ми отримали такі результати. Насправді тоді адміністративний ресурс був на першому місці серед усіх інших видів порушень, які були зафіксовані нашими спостерігачами. Відповідно, саме на цьому ми хотіли би зосередитися в першу чергу. Якщо загалом сказати про ситуацію, яку ми побачили, коли ознайомлювалися з документами, ситуація наступна. Чесно кажучи, особливо нічого нового ми не знайшли. Ми знайшли тільки підтвердження тих результатів, які ми отримали в результаті нашого спостереження в області. І, звичайно, побачили всю цю ситуацію дещо під іншим кутом зору. Ось, з точки зору того, як сама описувала партія регіонів те, що може трактуватися як адміністративний ресурс. В першу чергу хотілося б наголосити на такому документі. Ми повідомляли про те, що, на жаль, погано видно. Зараз ми збільшимо. Про те, що під час кампанії активну участь в виборчому процесі брали представники районних державних адміністрацій, районних рад, саме керівництва. Ось, зокрема, якщо говорити про той самий 204-й виборчий округ, «Опора» в 2012-му тоді наголосила, і ми побачили, що фактично кожен з голів РДА тоді брав участь в виборчому процесі одного з кандидатів. Відповідно, ми знайшли такий цікавий документ, де партія регіонів фактично підтвердила всю цю ситуацію. Називається він «Оцінка діяльності голів районних державних адміністрацій». Ось фактично по більшості з них самі регіонали описали, наскільки ефективним чи неефективним був той чи інший, скажімо так, учасник. Ну, можу для цікавості озвучити, до прикладу,
Кельменецька РДА, Довгань Микола Олександрович, що регіонали вважають, як він, наскільки успішно він брав участь. Він підібрав фахових працівників штабу, налагодив чітку взаємодію зі штабом кандидата в народні депутати від партії Семенюка Артема і забезпечив стабільний результат виборчої кампанії. Фактично ми можемо побачити, що тут є розписано по кожному з цих представників. Відповідно, я думаю, що якщо вам цікаво, ми всі ці документи, одразу скажу, завантажили в мережу інтернет. Тобто у вас буде доступ детальніше ознайомитися фактично щодо цієї інформації. На чому ще хотілося би зосередитися? Також ми знайшли документ, зробили його копію, де видно, що керівниками виборчої кампанії фактично було керівництво районних державних адміністрацій і районних рад. Виділили червоним, до прикладу, можете побачити, що самі регіонали не приховували для себе, що керівником виборчої кампанії в 202 окрузі був керівник виборчої кампанії Федорович Франц Карлович, керівник виборчого штабу Брижак Петро Михайлович і так далі. Фактично по кожному району керівником виборчої кампанії та виборчого штабу було керівництво районних адміністрацій. Так, що ще цікавого ми побачили? По кожному кандидату серед документів були як плани, що планувалися регіоналами, так і відповідно звіти щодо того, як кожен кандидат, двоє з них були одночасно ще й посадовими особами, ось двоє інших не були, але фактично кожен з них в своїй діяльності брав участь у заходах, які можна трактувати як використання адміністративного ресурсу. Я б ще сказав, наголосив на адміністративному ресурсі. Ми зараз маємо таку ситуацію в країні, та? Тобто з адміністративним ресурсом така ж приблизно ситуація, як з тими зеленими чоловічками в Криму. Насправді, в конкретному факті довести, що був застосований адміністративний ресурс, це надзвичайно складно. Ми з цим стикнулися під час виборчої кампанії 2012 року, коли за результатами нашого спостереження були ініційовані навіть судові процеси, відповідно в судах по конкретних фактах довести, що адміністративний ресурс був, ось це надзвичайно складно. Тому я прошу вас розуміти, що адміністративний ресурс – це така ситуація, коли ми маємо різні факти, і тільки в загальній своїй сукупності ми розуміємо, що був застосований той чи інший вид адміністративного ресурсу, тому що навіть по класифікації адміністративного ресурсу є різні підтипи. Ну, це спостерігачі, ті, які професійно займаються цією справою, вони класифікують. Ми трактуємо, що оті факти, які ми ще раз знайшли і побачили в документах партії регіонів, це знову ж таки оці елементи, які вказують на те, що партія регіонів в Чернівецькій області активно застосовувала цей метод і цю технологію для того, щоб досягти відповідного результату. По планам і по звітах, про які я щойно говорив, 202-й бачимо відкриття Лужанської школи Бауером. Ось, ми про це писали у 2012 році, там були певні моменти. Перепрошую за незручність. Віталій Михайлішин. Знову ж таки, так само червоним виділили та славнозвісна конференція, за результатами якої було декілька судових процесів, коли суди спочатку визнавали, що там було порушення, а потім апеляційний суд скасовував. Ось, але все ж таки ми трактуємо це, що може бути як адміністративний ресурс. Федоряк Геннадій Дмитрович, приклад, зустріч в ДНЗ, організована, верніше, проведена відповідно 20.09.2012. Насправді, щоб ви розуміли, це ось такі от папки планів і звітів, де фактично на кожен день було розписано, що заплановано і що відповідно потім було зроблено. Так, що я ще не сказав? Про подарунки. Ага, і про подарунки. Другий момент, на що ми хотіли би звернути увагу, це так званий непрямий підкуп. Знайшли таку цікаву інформацію, якщо пригадуєте, 2012 рік стартанула виборча кампанія з того, що під час подій 9 травня, святкування 9 травня, по всій Україні партія регіонів активно долучилася до привітання ветеранів тих подій, які відбулися декілька десятиліть тому. Відповідно, тоді опора зробила такий цікавий звіт в розрізі усієї країни, де ми приблизно порахували, скільки партія регіонів витратила коштів. В
чому суть? Ситуація наступна, що насправді це можна трактувати, і є відповідне роз'яснення ЦВК, в прес-релізі вказано конкретно, що це за роз'яснення, що це можна трактувати такі випадки, коли партія дарує там певні, в даному випадку, продуктові набори, можна трактувати як непрямий підкуп виборців, але ситуація наступна, що станом на 9 травня тоді ще не розпочалася виборча кампанія, тому порушення, верніше, покарання за це порушення, воно не передбачено українським виборчим законодавством. Чому ми вирішили привести ці результати? Ну, тому що ми знайшли документи, де чітко видно, скільки саме грошей партія регіонів витратила в Чернівецькій області на 9 травня. Ось такий от звіт. Я збільшую, щоб ви побачили. Червоним обведена цифра 13025, тобто всього було вручено 13025 продуктових. Це звіт про кількість осіб, які отримали подарунки до 9 травня. Якщо говорити в грошовому еквіваленті, то ми знайшли отакий рукописний документ, зробили його копію. Відповідно, тут ми бачимо розрахунок, що входило в цей продуктовий набір. І ми бачимо, що за підрахунками, які зробили самі регіонали, кожен такий продуктовий набір – це 92 гривні коштував. Якщо помножити приблизно на 13 тисяч цих продуктових наборів, 1 200 000. Це приблизно 1 200 000 тільки в маленькій Чернівецькій області регіонали використали на цей непрямий підсуп. Підкуп виборців. Що цікаво, в цьому ж рукописному документі присутня фраза, яка чітко вказує, скоріш за все, що це була якась нарада, можливо, де вказано, що під час вручення цих продуктових наборів передбачається так звана адресна агітація. У нас є копії документів, де видно, де чітко розписано, хто відповідальний по кожному регіону, по кожному району, в місті Чернівці і по області. Відповідно, там так само допомагали для розвозки цих продуктових наборів і правоохоронні органи. Тобто це була ціла організована схема скажімо так, непрямого підкупу виборців. І одночасно, паралельно десь одночасно з цим, так само була схожа схема використана до Дня Матері, так само регіонали дарували продуктові набори. Ми знайшли ось такі от документи, де чорним замалювали, зрозуміло, щоб не було зрозуміло, тому що персональні дані. Так само ми бачимо, що входило в склад проднабору особам, які регіонали вручили їх на День Матері. А чи як печатка там? Давайте глянемо. На жаль, обрізали. Ми одразу Чернівецьке обласне товариство політв'язнів та репресованих. А ну вверх, що там? Одразу перепрошуємо за якість тих фотографій, тому що насправді, коли ми, Надія вже говорила, ми опрацьовували їх достатньо в такому швидкому режимі. Відповідно, всі копії, які ми могли робити, це були копії, які ми робили за допомогою мобільних телефонів і фотоапаратів. Бо насправді дуже багато тих документів, які там були, це ціла кипа цих документів. Так. Зараз, певно, Влад, так. Зараз я передаю слово Владиславу, нашому активісту. Він розкаже про таку технологію, про яку теж Опора згадувала під час свого спостереження, а саме використання технології так званих технічних партій. Так, ну власне, опрацьовуючи ті документи, які були знайдені в Офісі партії регіонів, були виявлені докази, які свідчать про використання партії регіонів під час виборів до Верховної Ради 2012 року технічних партій задля формування більшості в дільничних виборчих комісіях, які мали би слугувати інтересам, можливо, і слугували інтересам партії регіонів. Відтак, ми виявили, сфотографували доручення Чернівецького регіонального виборчого штабу партії регіонів, підписане, зараз, можливо, буде технічна можливість побачити його наочно. Ось це доручення Чернівецького регіонального виборчого штабу партії регіонів, підписаного його керівником Михайлом Івановичем Гайнічером, до керівників окружних міських
районних виборчих штабів, де було доручено цим штабам здійснити підбір кандидатур до складу середніх та великих дільничних виборчих комісій по одному представнику від конкретних 20 партій. Їх ви зараз можете бачити на екранах, я зачитаю. Тобто це партія «Громадянська солідарність», політична партія «Зелені», політична партія «Українська національна асамблея», всеукраїнська політична партія «Братство», народна екологічна партія, партія «Руський блок», партія «Всеукраїнське політичне об'єднання «Єдина родина», політична партія «Руська єдність», політична партія «Союз анархістів України», політична партія «України Русь єдина», всеукраїнська партія «Трудящих», ліберально-демократична партія «України», Народна демократична партія, партія «Союз», партія «Вільних демократів», Патріотична партія України, політична партія «Козацько-українська партія», політична партія «Всеукраїнське об'єднання «Центр», політична партія «Народний порядок» та політична партія «Права воля України». Відповідно, це суперечить морально-етичним стандартам виборчої практики в демократичних країнах. Якщо глянути на внутрішню партійну відомість, про кількісний склад дільничних виборчих комісій, якраз будемо бачити, де поруч загальностатистичними даними по кількості округів, кількості дільничних виборчих комісій та виборців, можемо бачити колонку з підсумованою кількістю представників дільничних виборчих комісій від партій регіонів та цих технічних партій. В загальному це число наближається до 60%. Тут в цій комірці я внизу там махаю рукою, ось перепрошую, тобто якість не дуже. Тобто самі регіонали оцінили, що в загальному по Чернівецькій області вони теоретично контролювали більше ніж 60% членів дільничих виборчих комісій. Так, тобто в цій партійній відомості ці дані, ці представники дільничних комісій значаться як наші, відповідно по округам. 201 виборчому окрузі їхня сума дорівнює 62,82% від цього кількісного складу дільничних виборчих комісій. 202 окрузі 61,31%, 203 59,32% і округ номер 204 59,84% членів дільничних виборчих комісій фактично були людьми регіоналами. По кошторису, тобто для цих членів дільничних виборчих комісій та керівників були передбачені кошти. Відповідно, кошторис. Вибач. Ось, тобто є, бачимо, виділені 4 округи, це кількість округів, і кількість зазначених членів комісії від партії регіонів фігурує цифра 12, хоча насправді, можливо, зараз побачимо кількісні склади окружних виборчих комісій, то ця цифра насправді є 4, тобто ми рахували в кожній окружній. Ситуація наступна. Тут зараз мова йде про окружні виборчі комісії, не про дільничі. Всього по області було 4 окружних виборчих комісій, так? Відповідно, якщо глянути навіть зараз на сайті ЦВК, то регіонали фактично контролювали тільки один керівник з 4 окружних виборчих комісій був реально представником партії регіонів. Але ми бачимо, ми знайшли такий документ, в якому відображається, що самі, нібито в цьому документі відображено, що регіонали вважають, що в кожній виборчій окружній комісії вони контролюють 12 членів, відповідно вони контролюють всього 48 членів окружних виборчих комісій. А також є окремий стовбець, де можна трактувати як те, що навіть для цих, кого вони контролюють, передбачена певна винагорода. Відповідно, ми бачимо, що ось такі от документи. Ми не говоримо, що ця нагорода була дійсно видана і дійшла до адресатів, але як мінімум вона була передбачена.
І ще уточню так само, якщо глянути на склад окружних виборчих комісій, то в кожній окружній виборчій комісії фактично було тільки по одному реальному представнику від партії регіонів. Ну, згідно тої ситуації, яка розгорталася. Але враховуючи те, що вони застосовували технологію технічних партій, контролювали вони набагато більше, зокрема, вони контролювали більшість. Скоріше за все, вони контролювали більшість членів і окружних, не тільки дільничих, про що говорив Влад, а й окружних виборчих комісій. Так, повертаючись до кошторису, бачимо, що кожного місяця регіональним штабом, виборчим штабом партії регіонів передбачена була сума 9 мільйонів 423 тисячі гривень. З них тільки 7,5 мільйонів йшла на членів ДВК, тобто на їх фінансування. Ми рахували це 80% від суми щомісяця. Загальна сума, повторюю, 9 мільйонів 423 тисячі 940 гривень. На місяць. Так, на місяць, на область. Ось, як бачимо, що діяльність технічної партії, вона була характерна не тільки для дільничної виборчої комісії, а й окружних виборчих комісій, про що згадував Гриць. Свого часу, у 2012 році, під час моніторингу виборчої кампанії, громадянська мережа «Опора» робила аналіз змін в окружних виборчих комісіях, які відбувалися після формування окружних виборчих комісій. Ситуація полягала в тому, що ряд членів окружних виборчих комісій не з'явилися на перше засідання окружних виборчих комісій через те, що вони були не з Чернівецької області. Ці партії, тобто є шість партій, зараз вам назву, вони так само представлені з цієї двадцятки, яку я раніше зачитував. Ось. В подальшому аналізі було виявлена їх політична історія, тобто, як мінімум, половина з них в своїй політичній історії була пов'язана з партією регіонів або Віктором Федоровичем Януковичем, або вони були, або є партійними особами, або були залучені до діяльності виборчих штабів партії регіонів або Віктора Федоровича Януковича в минулому. Знову ж таки, щоб, можливо, зробити такий певний підсумок, це окремі елементи, але всі ці елементи чітко вказують, що технологія цих партій була застосована. І якщо раніше, у 2012-му, ми до цього підходили з того, що ми шукали якусь політичну історію замін, то зараз ми конкретно по окремим елементам бачимо, що, скоріш за все, що застосовувалося і достатньо ефективною була, тому що бачимо, наскільки 60% членів ДВК, по 12 в кожній окружній виборчій комісії, максимально може бути 18, так? Керівництво теоретично теж відображено в документах, можливо, теж контролювалося. Ось це не могло не відобразитися на діяльності цих комісій. Це наше припущення, і тому ми будемо звертатися. Ну і ми тут публічно звертаємося до правоохоронних органів для того, щоб дати праву оцінку тим всім документам, які були опрацьовані окремо нами, а вже потім, щоб вони там вже опрацьовували їх разом з депутатами обласної ради, бо там є ще дуже багато, що стосується і 10-го року, і 9-го року, і теперішніх подій. А я хочу наголосити на тих документах, які я опрацьовую. Було теж разом з активістом громадянської мережі «Опора». Значить, в документах були знайдені цілі папки по кожній, ну, по тим дільницям, які ми знайшли, так, в яких містилися, от бачите, це от такі папки, в яких містилися персональні дані людей з вказаним соціальним статусом. Оце от такі цілі папки, роздруківки. Я таке бачила це в органах місцевого самоврядування чи там відповідних профільних управліннях. Такі роздруківочки є по кожному мешканцю. І вказано його соціальний статус, адреса, рік народження. І бачите, от написано там ветеран війни, дитина війни, і от по кожній людині. Та я хочу нагадати, що згідно закону України про захист персональних даних, персональні дані — це відомості чи сукупність відомостей про фізичну особу, яка ідентифікована або може бути конкретно ідентифікована. Тут конкретна ідентифікація кожної особи, яка міститься в цих численних папках, які були в офісі партії регіонів.
І згідно статті 16 цього закону, порядок до доступу до персональних даних третіх осіб, а Партія регіонів не є офіційним зберігачем цієї інформації. І я не певна, що кожна людина, яка міститься в цих списках, давала письмову згоду на те, щоб її персональні дані були опрацьовані, зберігалися відповідним чином. І згідно закону, цей дозвіл на обробку цих даних, передачу їх третіх осіб повинна здійснюватися тільки зі згоди суб'єкта персональних даних. На жаль, ну я не певна, кажу, я не певна. Ми не знайшли до кожного прізвища письмову згоду на використання персональних даних. Тому ми будемо звертатися з відповідним зверненням до уповноваженого Верховної Ради з прав людини з питань безпеки і захисту персональних даних, щоб дали правову оцінку і цій знахідці, тому що по місту Чернівці було знайдено багато папок і по округам, здається. По районам теж. Я ще уточню, просто щоб ви розуміли, перший квадрат ми просто замалювали це прізвище, та? Тут конкретно була ідентифікація. Другий квадрат, я вже не пам'ятаю, там якийсь, здається, що телефон, ось, а третій, там де вулиця Руська, та, на конкретному зображенні, це була конкретна адреса, тут була дата, в середньому дата народження, тобто це конкретна ідентифікація конкретного виборця на конкретній виборчій дільниці, таких папок теж було достатньо. Так, і ще таке те, що мені дуже, як журналісту, я звернула на це дуже увагу, це, ну, по-перше, хочу нагадати, 6 серпня 2012 року, заява голови Чернівецької обласної адміністрації Михайла Папієва, цитую: «Учасники виборчого процесу, які займають посади в органах влади, можуть займатися виборами лише у неробочий час, у вихідні дні, або ж брати відпустки на цей період. Неприйнятно поєднувати державну службу з участю у виборчій кампанії». Відкриваємо липень місяць. Це штатний розпис і табелі про відвідування робочого місця представниками регіонального виборчого штабу. І я прошу звернути увагу на перший рядок, це липень місяць. Перший рядок, у нас є Папієв Михайло Миколайович і Гайничер Михайло Іванович. Вони кожен день працювали по 8 годин, на добу, в тому числі в суботу 8 годин. Ну, ми можемо, звичайно, припустити, що робота відбувалася вночі. Ну, зважаючи, що Михайло Папієв любив говорити, що він там і ночує на роботі, то я чесно не знаю, коли було виділено ці 8 годин щодня. Це липень, покажіть, будь ласка, ще серпень місяць. Це ті документи, які ми знайшли. Серпень місяць. Теж, бачите, дуже відповідально ставилися керівники виборчої кампанії і виборчого штабу, дуже відповідально ставилися до відвідування робочого свого місця, так і до роботи, тому що всі вісімки, ми бачимо всі вісімки кожного дня. І в нас ще є, ми ще знайшли за вересень, так? За вересень у нас був документ, так? Є і вересень. Тобто, ну, можливо, ви пам'ятаєте, я не пам'ятаю, щоб вказані мною керівники виконавчої представницької влади брали відпустку на 3 місяці. Я цього не пам'ятаю. Ну і те саме можна говорити про керівників виборчих штабів, виборчих кампаній в районах. Тобто тут теж питання вже до... Я навіть не знаю, це таке риторичне запитання, як вони поєднували та, оцю роботу партійну з... Трудоголіки. Ну, тобто, чи це... Ну, треба пам'ятник таким людям ставити, як на мене, прижиттєвий. Ну і так, трошечки офтоп, просто те, що теж різануло трохи око в папці, ми її поставили в папку інше. Всі ми пам'ятаємо Буковинське віче, так, ми вже кажемо про сучасні трошки події, 13-й рік, так, осінь, велелюдна акція. Я прошу показати, як це оцінювали в штабі, в Партії регіонів. Тобто ця акція дуже гарно розписувалася з політичним ефектом для влади. Для влади, ми розуміємо, для Михайла Папієва. Я вас, можна там, де... Вони навіть аналізували, як відреагує опозиція, і що в будь-якому випадку це, здається, наступне. Це документ, коротке обґрунтування, бачимо, для службового використання. Ось, на другому листі про те, що згадує Надія. Надія, можна я зачитаю? Так. Тобто, як має... Я ще хочу ще уточнити, що по цьому документу, якщо ви прослідкуєте всі заяви, які були зроблені, починаючи з вересня місяця, здається, на сайті обласної адміністрації, ну от по сценарію все дуже гарно прописано. Прошу, зачитайте. Про політичний ефект, розрахунок політичного ефекту.
На другому всього там той документ з трьох листків, він там далі йде просто одним словом, розрахунок політичного ефекту. Лідери буковинської опозиції змушені будуть а. пасивно взяти участь у заході, продемонструвавши те, що і вони ніби при ділі в лапках. Б. проігнорувати його, вдаючи ображених та таких, яких забрали улюблену іграшку євроінтеграцію. Можливо, вони зможуть зібрати невеличкий свій мітинг чи вдатися до улюбленої форми роботи якоїсь ходи в лапках по вулицям. В обох випадках для влади цей захід є безпрограшним. А якщо врахувати, що на акцію «Вставай, Україна» 30 березня прийшло близько 2 тисяч громадян, а на акцію влада зможе зорганізувати не менше як 5 тисяч, то вочевидь буде і чисто візуальна та цілком зрозуміла чисельна перемога. Принаймні, на фоні малолюдних заходів опозиції з нагоди річниці УПА 13-14 жовтня. Я просто для журналістів, які висвітлювали ці події, раджу дуже уважно перечитати цей документ. Тому що це дуже, дуже тонка і гарна маніпуляція була. Дуже тонка і гарна. І я ще хочу попросити, Григорій, відкрий, будь ласка, по буковінізму, ідеї буковінізму. Тобто, якщо ви думаєте, що ідея буковінізму – це там і край, де варто жити, це велика ідея буковинця і чернівчанина Михайла Папієва, то ви помиляєтесь. Це ідея політичної партії, партії регіонів. Це документ, знову ж таки, з виборчої кампанії 2012 року. Так, почитайте, будь ласка. Зачитай, будь ласка, бо я не бачу. Називається, це один з розділів одного зі звітів. Участь у виборчій кампанії керівництва регіону, міста та районів. Я починаю з середини речення. Буковинці як спільнота житимуть краще, ніж мешканці інших регіонів. Тут створюються найсприятливіші умови для життя в Україні. І в цьому заслуга лідера партії центральної краєвої влади, територіальної громади. Такий підхід став абсолютно інноваційним і отримав назву «Ідеологія буковінізму». Основним лозунгом компанії був слоган «Буковина – край, де варто жити». Ну і відповідно люди, які реалізовували цю ідеологію, як ви бачите, що це зовсім не посадові особи, так я скажу просто. Також теж вже до сучасних питань була вже інформація в інтернеті про те, що представникам партії регіонів розсилали так звані темники, тобто як коментувати ті чи інші події, які відбувалися, починаючи з листопада місяця в Україні і в регіонах. Мені здається, що це було в ЗМІ оприлюднено, а цих темників було сторінок десь тисячу. Ось так, от, тобто на кожен день, навіть по дві на день були от такі якби флеш-повідомлення, от величезні папки по кожному питанню, як реагувати, як коментувати, як пояснювати, і звичайно ж відповідне ідеологічне забарвлення того всього ви самі розумієте. Там десь 30 листопада по середину січня. Так, лютого, по 14 лютого. Останнє 14 лютого було, так. Тобто після 14 лютого вже ми не знаходили таких інформаційних роз'яснень, так сказати. Окремі дні навіть по годинах були розписані. Ось. Ну от, власне, це те, на що ми звернули увагу протягом цього короткого періоду часу, за який нам було надано доступ до документів. Звичайно ж, я кажу, що якщо дуже захотіти і мати відповідну фахову освіту, я маю на увазі це правоохоронні органи, там, представники прокуратури, міліції, Служби безпеки України, можна багато чого ще знайти, особливо, що стосується виборів 10-го року, як місцевих, так і виборів президента, виборів, ну, тобто, кожних виборів можна там, ну, 4-го року ми не знаходили, там від 9-го року, здається, документи так, були, там, починаючи з 9-го року. Ну, хочеться сказати одне, що партія регіонів працювала дуже систематично, дуже і системно. І системно, так. Тобто робота налагоджена, ну, була налагоджена дуже правильно, і вони дуже готували правильно в лапках, звичайно, і вони дуже готувалися до виборів в 2015 році. Вже були створені так по регіонам проектно-аналітичні групи по районам проектно-аналітичні групи. Ну, але це вже, кажу, це вже історія. Ми зосередились на 2012 році і кажу ще раз, що ми звертаємося до правоохоронних органів разом з депутатами обласної ради оцифрувати всі документи без виключення,
і дати їм правову оцінку. Ми не є там чи прокурори, чи судді, там я не знаю. Ми просто висловили своє бачення тих документів, які є. І, як я вже казала, я буду писати запит ще в обласну адміністрацію, в обласну раду, як поєднувалося непоєднуване, на мою думку, це робота в виборчому штабі, виборчій кампанії і в обласній адміністрації, і в обласній раді. Мене це цікавить як журналіста. Ну і будемо звертатися відповідно ще по іншим пунктам, та і будемо просити дати правову оцінку. І ті документи, тому що тут тільки невеличкий відсоток тих документів, які ми змогли оцифрувати, ми будемо по ходу, тому що, на жаль, зараз ще не встигли все оприлюднити в мережі інтернет. У нас буде, ми створили спеціальну папку, посилання на неї є в прес-релізі. Ось відповідно, після того, як ми їх опрацюємо в першу чергу через персональні дані, тому що там частину з цих документів потрібно опрацювати, позамальовувати всі персональні дані. Ось ми будемо їх все, що ми зробили, всі копії, вони будуть у вільному доступі. Але знову ж таки, ми зробили тільки невелику частину роботи. Це навіть, я не знаю, це навіть... Це має бути, ну, так, як ми і думали. Це тільки якийсь певний, навіть не 10%, це менше, ніж того всього, що все там є. Ну, і скажу, що ми зосередились на 2012 році, тому що воно, по-перше, свіже, по-друге, ми написали, громадянська мережа «Опора» написала в прокуратуру, як ми вже зазначали, звернення з повторною, з перевіркою фактів виявлених порушень в 2012 році, і тому воно, якби, є і трошки підтвердження тих спостережень, результатів спостережень, результатів виявлених порушень в 2012 році під час виборчої кампанії. Прошу запитання, будь ласка. Пане Ігоре, дуже багато документів. А далі якісь звернення до прокуратури, до слідчих органів, чи будуть вони передбачають? Наприклад, там же не тільки закон про вибори, да, порушення, там порушений закон про державну службу. Більшість людей, яких ви сьогодні озвучили, це є державні посадовці на сьогоднішній день. Тобто мається на увазі голова адміністрації і той же голова обласної ради. Хай вертає зарплату. Ну, мова йде про інше, що ніхто нічого не буде вертати, якщо ніхто не буде оскаржувати. Тобто у вас є наявна база, з цим треба звертатися. У нас немає оригіналу. У кого є оригінали? Що ми вважаємо, що повинна зараз бути створена, я не знаю, чи створена, чи як, це повинна бути група, яка перше оцифрує все. Тобто, я кажу, що ми оцифрували те, що нам впало в око. Кажу, що ми не є там люди там з юридичною освітою, там які там можуть знати, що чесно кажучи, навіть той процес, в якому ми працювали 3 дні. Ось, і насправді дуже багато документів, все, що ми робили, це ми змогли, спочатку відділили, що стосується виборів, тому що це наша 12. Сфера діяльності, а потім те, що стосується виборів, ми ще конкретно деталізували 2012 і швидко робили, знову ж таки, копії фотоапаратами і телефонами. Насправді документів, той архів, він потребує уваги, про що Надя вже сказала, більш детальний. Є ж ця антикорупційна група, яку очолює Салогорська, хай подають вони в прокуратуру, бо тому що в противному випадку це просто інформація і все. Ну, ми своє перше завдання ми бачили в тому, щоб оприлюднити ці факти. І це вже оприлюднення. Ми через засоби масової інформації ми звертаємося до правоохоронних органів провести перевірку і дати правомір. Ми не даємо, ми от кажемо, у нас припущення тут можливі, а вже правоохоронні органи мають сказати, ваше припущення підтвердилося, порушення підтверджені, справу, провадження відкрито за таким-то, таким-то фактом. Ну, якщо до правоохоронних органів... А ну, хватить, стай спитати журналістів. Не звернуться, то відповідно не буде ніякої реакції. Будемо звертатися. Питання про Надію пресу. Кілька тижнів тому оприлюднили документи, де згадувалося, які журналісти є бажані на яких прес-конференціях і на яких зустрічах, які не є бажаними. Суми, може, є проставлені. Так, може, суми, кому скільки платили, бо офіційний, може, прізвище є. Ну, ми свідомо конкретних сум немає. Так, ми свідомо, якби це не собі. Ну, ми не бачили. Ми кажемо про те, що ми бачили. Ми бачили про ЗМІ, так? У нас було про ЗМІ, які лояльні, так, які лояльні, з якими можна домовитися, з якими не можна домовитися. Тобто таке. В принципі,
ті, хто працюють в громадському секторі або серед політичних партій, це нормальна практика, коли складається медіаплан, коли ти плануєш з ким. Можна працювати, з але ким не питання можна в тому, як працювати. Так, тобто, щоб такі там тому заплатити за такий-то матеріал, крім того, що якщо, а якщо заплатили, а це був договір, наприклад, про висвітлення діяльності. Тобто зараз огульно когось звинувачувати там. Тобто ми намагалися зосередитися на тих знахідках, які є підтвердженням тих результатів спостереження, які були про і як журналістського, так з моєї сторони, та і як спостерігачів, фахових спостерігачів виборчого процесу. Тобто таке, що про це всі говорили, але ніхто не знав, як то схопити за руку. Та от тут, ну власне, ми схопили. Ні, як ми схопали за один палець, а тепер за другий побачили. Тобто ми намагалися зробити все правильно. Ну а як вже воно, які буде да. Ми можемо написати, ми повторно можемо докласти ці документи до нашої заяви в прокуратуру, долучити, наприклад, ці копії, але копії не є, тобто копії не є доказовою базою, так? Тобто все рівно повинен, а ми не маємо доступ до цього. У нас є варіант, якщо преса напише про це, ми можемо посилатися на публікацію в пресу. Тобто як варіант, та, щоб перевірити ці є факти. Є такий шлях юридичний. Так, пане Геннадій. Геннадій, є журналіст, значить, ви сказали, не можно сразу ремарку вопрос. Вы все время сейчас говорите о том, что у вас нет оригинала. На эти копии, которые вы делали, так, але коли подаєш, то ти маєш мати доступ до них. Тобто, коли тебе викликають, наприклад, в прокуратуру давати свідчення, ти маєш показати оригінал, так? Ну, так у вас вони ж є, ви ж це робили копії. У нас є копії, оригінали всі знаходяться в тих людей, яким було передано. Ну, я не розумію, от ці бумаги, з яких ви робили навіть ці фотографії і так далі. Це оригінал. От я би не говорив, значить, у вас їх не є. Поэтому це дає вже право действительно обратиться в другой способ. Это статья 214, часть 1 Криминального процессуального кодекса, дающая возможность уже напрямую вам сейчас передать эти материалы туда, и должно быть уже внесено в РДР от уголовного производства. Теперь более конкретно. Значит, насчет совмещения посад, да, должностных лиц, которые, собственно говоря, совмещали, значит, работу и в избирательной кампании. Это подпадает под закон, антикоррупционный закон, так называемая статья конфликта интересов, что, естественно, уголовная уже ответственность. Значит, соответственно, это тоже можно уже направлять. Теперь насчет персональных данных, то, что вы говорите. Я не понимаю, вот это направление, значит, уполномоченных Верховного Совета, значит, соответственно, по поводу защиты персональных данных. Опять статья 182, значит, Уголовного кодекса. Это называется, она так и называется, включение в приватное житие. Кстати говоря, что такое обработка персональных данных? Уже само то, что если, например, возьму вашу фамилию, где-то запишу, придам публичный глаз, это уже называется обработка персональных данных. Понимаете? И с полной идентификацией, тем более. Кстати, там лишение свободы до 3 лет по этой статье, 182 статье. Значит, и, значит, такой еще, значит, в данном случае, самый главный, я считаю, вопрос, значит, это все в прошлом, да, это все это было, и, собственно, надо подавать, это обязательно надо привлечь как к ответственности, тем более, что к уголовной ответственности, лиц, которые, собственно, занимались вот такими, значит, действиями неправомерными, противоправными действиями. Ну, первое, насчет иллюстрации, закон об иллюстрации. Давно уже находится законопроект про иллюстрацию, значит, в Верховном Совете. Я так усматриваю, это целенаправленно его не принимают. Почему? Потому что вот теперь, если будут выборы даже 25 мая, да, президента мы избираем, потом будут выборы, как я понимаю, в Верховном Совете и депутатов всех уровней. И представьте себе такую ситуацию, принимать закон про иллюстрацию, и вдруг уже избрали президента, который подпадает под закон, и в данном случае он не имеет права даже... У вас есть запитание до нас? Да, вопрос, зачем, в данном случае, каким образом это будет сочетаться? Я же говорю, с законом про иллюстрацию следующие выборы, которые уже состоятся 25 мая. Каким образом на это будет реагировать? Уже сегодня должна реагировать опора. Ну и те, которые занимаются, собственно говоря, этими моментами. Вот этот вопрос. Я скажу, мы... Як громадська організація, це не в сфері нашої компетенції, закон про люстрацію. Я навіть не компетентний зараз вам говорити, бо я не читав той проект. Чесно, ось. Я теж. Тому, на жаль, нічого не зможу сказати. Ну, в общем, фраза, я можу сказати, що ви закон про люстрацію. Ну, давайте після прес-конференції. Запитання. Ще останнє питання. А давайте запитання. Це дуже важливо, значить, в такому случае. Каким образом получены сейчас вами материалы, да? Я же говорю, они все равно это уже в прошлом. Uh-huh. И они будут направлены, как я понимаю, в правоохранительные органы, будут заниматься этим прокуратура, там, ну, правоохранительные органы, да, в этом плане. Но каким образом вы используете эти материалы для последующих выборов, начиная опять же с закона про выборы президента и депутатов всех уровней власти?
Я считаю, что это намного важнее, правильно? Каким образом эти материалы вы теперь будете использовать в своей практике, вы поняли вопрос, да? В последующих выборах. Все просто. Будь-яка інформація, вона те, що ми не знали, або те, що ми здогадувалися. Відповідно, так само є дуже багато цікавих звітів. Ось там можна теж багато чого цікавого почитати. Ось технології і так далі. Тобто це досвід в першу чергу. Ось. А як використовувати? Ну, подивимось, буде процес, будемо використовувати цей досвід. Будь-який штаб будь-якої партії працювати, незалежно від того. У мене питання такого характеру. Чому документи всі попали депутатам? І яким депутатам? Це у нас айсберг влади чи без влади? Ну, це вже питання до них. Я ж кажу, ви не були, я скажу механізм, як це було. Значить, ми дізналися, що таке сталося, та? що відбулися події в офісі партії регіону. Ми зв'язалися по своїм контактам з представниками правого сектору і запитали, де ці документи, бо ми хочемо з ними працювати, бо ми знаємо, що там, ну, тобто, що там... Там взагалі цікава ситуація, просто в пресі прочитали, що десь на Закарпатті при подібних ситуаціях знайшли печатки дільничих. Може, виборчих ми теж комісій. Щось таке знайдемо. Ось, зрозуміло, що це наша сфера діяльності, так. І нам стало як мінімум цікаво, а з точки зору професійної нашої діяльності, нам цікаво, не тільки цікаво, а й була потреба. Відповідно, ми почали шукати всі можливі контакти і вийти на цей архів. Тобто потім нам було надано... Тобто потім представники правого сектору нам пояснили, що всі документи, які були виявлені в офісі партії регіонів, за участю представників міліції були передані депутатам обласної ради, Чернівецької обласної ради. І вже потім через них ми зв'язалися з депутатами, щоб вони нам надали доступ до документів. А уточнення, вам всі документи до всього комплексу надали? Ну, які ви побачили, там стояла ціла гора документів. Тобто я ж не знаю, чи це всі. Ну, тобто тут, бачите, до чого ми прийшли, те ми і побачили, те ми опрацьовували. Тобто... Просто випливаючи в ЗМІ якісь документи час від часу, то заява продана. Ми це не можемо... Партію, ну, от... То заява Галиця в партію. Очевидно, що це теж з цього архіву. Ми просто боїмося, що зараз почнуть фабрикувати під цей архів різні документи. Ну, от тому ми вийшли зараз, щоб сказати те, що ми знайшли. Те, що ми знайшли. І ми вважаємо, що тут потрібно зараз не зводити політичні рахунки, а шукати реальні докази якихось протипорушень, які були вчинені. Політичні якісь там вияснення відносин можна з'ясовувати і в інший спосіб. Тобто, а тут я вважаю, що тут потрібна просто правова оцінка. Ми бачили, що дехто відмовляється від правдивості цих документів, тих же бачили. От ми це розуміємо, і ми віримо в те, що досвід і авторитет громадянської мережі «Опора», ну, він, в принципі, дасть якусь вагу цим документам. Ми того і вийшли на прес-конференцію, щоб сказати, що там, ну, там не фейк, там реальні документи з підписами, з печатками, з відповідальними особами. Ну, тобто, треба з ними працювати, щоб не було так, як ти кажеш, Юрко. Ви зробили все правильно, от депутати зробили схоже неправильно. Тут, напевно, питання не тільки в депутатах, тому що ми маємо на всеукраїнському рівні схожу ситуацію. Ну, звичайно, масштаби не порівнюються, ось ті архіви, які були в Межигір'я. Ось, але там за участі громадськості, тих самих представників засобів масової інформації, дуже швидко була організована робоча група, яка системно відпрацювала. Ми персонально знаємо тих людей, які просто два тижні сиділи, не вилазили, сканували, то все. І відповідно там вже можна стверджувати однозначно з точки зору тих людей, які там працювали. Це не були просто там хтось там представники або політичних партій. Це були робочі групи, які включали і громадськість, і правоохоронні органи, ось і журналістів. І тоді вже можна говорити, що той архів 100%, ну не 100%, а певною достовірністю є достовірним. Ми отримали доступ тільки до того, до чого нам дали. Ну, а ми важ, ну, тобто ми не можемо казати, що це все чи це частина. Тобто ми це бачили своїм громадянським обов'язком прийти, подивитися. У вас претензії до мажору. Так, ну, а стосовно я тут, ну, поговоримо. Ще. Та, Ігоре, так. Будь ласка, за вашими відомостями, хто саме з депутатів
зараз розпоряджається або контролює цей архів? Це перше питання. І друге, чи відомо вам, які дії правового, процесуального характеру вчиняють ці депутати, аби ці документи для них основують процесуальних дій правоохоронних органів? Не реалізувати. Ну, чесно, не знаю. Чесно кажу, як я, не знаю. Останній раз, коли ми бачили цей архів, це було 2 тижні. Так, 2 тижні тому. Да, до речі, перепрошуємо, що трохи затягнули, ось, бо насправді треба було масив цей опрацювати. Ми пояснимо, чому... Зараз не знаю. Ми ну, це вони в депутатів, ти депутатів обласної ради. Тобто це питання до правого сектору. Чому довго? Та? Тому що кожне питання воно потребувало юридичної оцінки, ми зв'язувалися з юристами. Тобто, в нас було ще набагато більше інформації, яку ми хотіли оприлюднити, але по деяким питанням ну, виникали такі, ну типу, а що, і що? Тобто тут таке питання, що тут треба було з великого масиву, мало того, що ми нафотографували, проаналізували, ще відсікти. Ще там відсотків, напевно, 50, тому воно, та, і тому воно трохи затягнулося, але я кажу, що ми будемо намагатися викласти максимум. Ну все, що ми відфотографували, ми опрацюємо з точки зору персональних даних, в першу чергу, що буде в інтернеті. Щоб не бути порушниками теж. Та. Ну, питань дуже багато, дійсно, і зважаючи на те, що представники Партії регіонів довгий час були при владі, звичайно ж, і було багато ресурсів, щоб накопичувати інформацію. І ще раз наголошу, що вони до виборів дуже потужно готуються. Дуже потужно. Готувалися. Ну, готувалися. Під думку того, що я говорив, головний для мене вопрос, ну, я думаю, для многих то же саме. Вони на счет опыта выставляли на этот вопрос. Короче, вопрос заключался следующий. Каким образом, опять же, эти материалы вы будете использовать в дальнейшем в своей деятельности? Тем более, вы их называете даже опора. То есть вопрос, чтобы вам было понятно. Будете ли вы противостоять тому, что если вдруг как в списках, кандидатов в депутаты любого уровня, вдруг окажутся те же самые лица, тот же Бабиев, тот же Галец, например, тот же Борец, я прочитал там в списках и другие должностных лиц и так далее. Вдруг они выставили свои кандидатуры, представляете, возможно, даже на выборах президента, да, в нашей области там кто-то выставит. Это я так утрирую, я знаю, что вряд ли, но вместе с тем, в облсовет, там, в райсовет, в горсовет там, и так далее, я говорю, на всех уровнях. Если эти люди, как вы будете противостоять, используйте материал, вот вам. Ситуація наступна. Ми в своїй діяльності чітко регламентуємося законодавством. Ось тому, якщо будуть юридичні важелі, то відповідно ми будемо відповідним чином. На даний момент, щодо конкретної ситуації, про яку ви сказали, ось я персонально таких важелів не бачу. На особистому рівні, ось ми можемо поговорити персонально, ось я, звичайно, там особисто можу ставитися до конкретних осіб відповідно певним чином і буду робити ну, і певні дії. Відповідно, як ви бачили, ну, як працювала опора, от, наприклад, по тим ж виборчим комісіям, та, тобто потім робився фідбек, да, де ці люди працювали. І це теж, ця інформація, яка зараз є, вона теж буде тим підґрунтям, на яким буде аналіз не тільки виборчих комісій, але й кандидатів, я так розумію, там, і все решта. Тобто, ну, це просто ще додатковий... додатковий бази для аналізу виборчих кампаній в майбутньому, не тільки в минулому. Ось я кажу. Ну це ж очевидно. Ну, тобто тут такі. Не зовсім. Все? Чи... Ага, так, все, так, все. Дякуємо дуже, що прийшли. Дякуємо. Якщо комусь потрібно, бо ми будемо розсилати прес-реліз, але він, в принципі, є тут. Ось ці документи можемо скопіювати з Лешка і так далі.